Настав час, коли Україна повинна щодня говорити про вступ до НАТО, вимагати вступу, оскільки виконує дорожню карту кроків, необхідних для асоціації. Но ведь каждый день требовать вступления в НАТО недостаточно. Насколько мы реализовываем эту дорожную карту, которую нам очертили? Ну, вы знаете, тут краще питати безпосередньо офіс президента, ну, наскільки вони бачать ці марки. Тому що, ну, певні там синхронізації, певних політик у прийняття рішень в оперативній військовій там установці, воно дійсно відбувається. Питання озброєні, ну нам ще йти. Але питання в тому, що коли приймали країни Прибалтики, чи були вони до НАТО готові більше, аніж ми зараз? Ну, ви знаєте, мене тут дуже велике питання. Чи становили країни Прибалтики для обороноздатності НАТО хоч якусь цінність? І чи є Україна для країн НАТО цінністю в питанні обороноздатності? Але мені здається, що так як нас другий в Європі потенціал танкових військ, то в принципі ми хоч якусь цінність але представляємо. Але знову ж таки НАТО розуміє, що питання вступу України в НАТО воно все ж таки залежить від Російської Федерації, адже саме статутом заборонено, що поки Україна має певні територіальні суперечки з країнами сусідів, вона не може бути членом країни НАТО. І навряд чи вони будуть свій статут міняти заради нас. Але знову ж таки, заяви Єрмака, вони вкладаються в парадигму того, що я вже сказав. Кожного дня ще більше підкреслювати, що ця влада проукраїнська, кожного дня ще більше підкреслювати, що немає альтернативи НАТО та ЄС. Ну вот вы знаете, недавно на брифинге выступал генсек Североатлантического альянса Ян Столтенберг, и он сказал, что если бы Украина была бы в НАТО до событий 2014 года, то в принципе аннексии бы Крыма и войны на востоке Украины бы не было. Вот что бы это значило? Уже приходит вот это переосмысление и понимание в НАТО, что Украина нужно брать в Североатлантический альянс, или же можно каким-то другим образом расценивать эти заявления? Так тут звичайне питання, хто вам заважало це зробити до 2014 року? Ну, елементарно, ну ми стучалися в НАТО скільки могли. У 2008 році ПДЧ нам заробила Франція та Німеччина. То може давайте до них спитаємо, чи ну відповідальність лежить безпосередньо в тій площині. На конкретних країнах, які блокували всі рух України до НАТО. І зараз це не переосмислення. Зараз це намагання відіграти ситуацію назад, показати, що Україна для НАТО є важливими, що вони думають про це, але жодним чином не здійснити інших практичних вчинків ну, в цьому напрямку. Тобто поговорити, що треба було зробити до 2014 року, ну круто. Але тоді, коли ви приведете до відповідальності тих країн, які нам заблокували це ПДЧ, наголошую, це Федеративна Республіка Німеччина і Франція, ну тоді можна вважати, що слова європейців є щирими, а не лише черговою риторикою. Давайте подключим к нашей беседе Олексія Гетьмана, військового експерта, ветерана російсько-української війни. Пане Олексію, вітаю вас, селям алейкум. Салям алейкум. Пан Олексій, каковы перспективы вступления Украины в Североатлантический альянс? Насколько мы приблизились к тем стандартам, которые от нас требуют западные партнеры? Ну, справа в том, что когда люди разглядывают наш вступ до НАТО, что прописано в нашей Конституции уже, так, то все чомусь думают, что это какие-то вимоги до озброєння, до каких-то військових атрибутов и таке інше. Вступ до НАТО – це не просто військовий, це ще і військово-політичний блок. І вимоги, які до нас висуваються, вони більше пов'язані не з збройними силами, а пов'язані з тими негараздами, які в нас є. Це корупція, ну, інші негаразди, про які всі знають. Вони поставили нам певний план, 5 кроків, щоб ми зробили до того, щоб отримати ПДЧ і почати рух уже до вступу в НАТО. А з точки зору військових, ну, у нас ми більш-менш готові до вступу в НАТО. Ну, вот многие эксперты, политики говорят о том, что пока на территории Украины идет война, прямой конфликт,
прямое военное столкновение, то говорить о вступлении Украины в НАТО не приходится. Это противоречит статуту Североатлантического альянса. Хотя вчера в нашем эфире глава украинской делегации в парламентской ассамблее НАТО сказал, что в принципе, если бы мы выполнили все условия, то этого не было бы препятствием. Так все-таки я хочу понять, это есть препятствие или нет, пан Олексій? Формально це є таке, ну формально є таке препятствие в тому, не можуть бути прийняті до альянсу країни, на території яких відбувається збройний конфлікт. Але це не прописано так чітко, що це 100% заборона. Можна по великому рахунку цю заборону обійти. Але ми маємо розуміти, що для того, щоб нас прийняли в НАТО, повинні дати згоду всі 29 країн, членів цього альянсу. І ніхто не дуже, ну особливо Франція і Німеччина, вони не дуже хочуть вступати в прямий збройний конфлікт з ядерною країною, така як Російська Федерація. Тому нам спочатку треба, ну, щоб в нас дотиснути Російську Федерацію, щоб у нас відбувся мир на нашій території, і тоді далі рухатись до вступу в альянс. Але це важкий шлях, але врешті-решт, ну послухайте, що кажуть Сполучені Штати. Україна буде в НАТО. Це питання часу. Угу. Принципово, ми рано чи пізно там будемо. Краще, щоб рано. Среди требований, которые выдвигают нам наши западные партнеры, это, естественно, судебная реформа. Послы стран Большой Семерки призвали съезд судей Украины отложить пока назначение судей Высший Совет Правосудия и Конституционный суд до установления прозрачных и заслуживающих доверия процессов отбора. Давайте послушаем их цитату. З цією метою посли закликали з'їзд суддів відкласти призначення до Вищої ради правосуддя та Конституційного суду до встановлення прозорих і заслуговуючих на довіру процесів відбору. Найважливішою частиною всебічної реформи, яка включає реформу Вищої ради правосуддя, є забезпечення доброчесності, етичності та кваліфікованості кадрів, що отримують призначення в судовій системі. Пане Микола, що би означало це заявлення? Спочатку МВФ не дав нам очередной транш денег, а зараз ми бачимо, що посли G7 призивають відложити поки що назначення суддів. Що би це значило? Нам не довіряють? Ну, я думаю, і ця влада, і попередня зробила дуже багато речей для того, щоб європейці та наші заокеанські партнери ставилися до України трохи упереджено. Якщо говорити про питання МВФ, там ж все-таки більше їх турбує те, що Україна стала в ручному режимі регулювати ціни на газ для населення. Але я так розумію, що з 1 квітня ця проблема відпаде, тому що відпаде безпосередньо дія, перестане діяти певна постанова Кабміну, і тоді вже МВФ повернеться до співробітництва. Що ж до заяви послів G7? Ну, вони відверто не вірять в ту судову систему, яка є зараз. Більше того, коли ми говоримо, що в Україні є корупція, президент говорить, ми тут кожному зараз роздамо інвестиційну няню, то послиня ФРН зазначила доволі правильну річ. Нашому бізнесу в Україні не потрібні няні, нам потрібно нормально.